1 липня о 9 годині ранку Київський університет імені Бориса Грінченка відкрив свої двері для майбутніх студентів. Цьому році в університеті з'явились приємні бонуси для абітурієнтів. 2 тижні відпрацювала приймальна комісія Київського університету імені Бориса Грінченка. На сьогоднішній день через приймальну комісію пройшло понад 4 тисячі студентів, які подали до університету майже 11 тисяч заяв за різними освітньо-кваліфікаційними рівнями. Відповідно до такого ж періоду попередніх років, це значно більшість кількість заяв, що свідчить про зростання авторитету нашого університету в освітньому просторі. Але ж і університет готувався до нового набору. В цьому році для коледжу була проліцензована нова спеціальність «Організація виробництва». Була відкрита нова магістратура з фінансів та кредиту. Збільшені ліцензовані обсяги за бакалаврською програмою «Реклама та зв'язки з громадськістю» і магістерською програмою з медіакомунікацій. Також університет готувався до прийому іногородніх студентів. В цьому році збільшена кількість місць в гуртожитку, і ми можемо забезпечити всіх бажаючих гуртожитками. Дізнатись про напрями підготовки, правила прийому, вартість навчання абітурієнти можуть на сайті університету. Також на сайті всі бажаючі можуть ознайомитись з рейтингом вступників. Добрий день! Мене звати Марина Грисько. І в цьому році я вступаю в університет імені Бориса Грінченка. Я вважаю, що це дуже гарний університет. Багато моїх друзів тут вчаться і пропонують мені також вступити в цьому році сюди. Я зроблю саме так. У приймальній комісії кожен абітурієнт може пройти профорієнтаційне тестування та поспілкуватись з психологами щодо вибору майбутньої професії. Ті, хто одного разу прийшли навчатись до Київського університету імені Бориса Грінченка, тепер з гордістю говорять про свою престижну освіту. Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Хаблов Антон, я студент 4-го курсу спеціальності «Історія». Київський університет імені Бориса Грінченка дає якісну та сучасну освіту. Саме в цьому університеті панує доброзичлива та сімейна атмосфера. Саме тут вимогливість викладачів та адміністрації поєднується з повагою до особистості. На мій погляд, саме наш університет для амбіційних, заповзятих, наполегливих та цілеспрямованих людей. У дружну грінченківську родину Київський університет імені Бориса Грінченка з радістю прийме новачків, які будуть з гордістю носити звання студента цього вишу.